Суботній ранок у жовтневому лісовому господарстві. Тут, з нагоди Всесвітнього дня озеленення планети, активісти з команди зібралися, аби висадити понад 5 тисяч саджанців сосни. Ви його просто оставляєте до тих пор ніже. Потім немножко приподнімаєте, і, як Олеся не розказувала, оставляємо, грубо говоря, 2 сантиметри хвоїнок землі. Висадка дерев ділиться враженнями голова фракції «Слуга народу» в Харківській облраді Тетяна Єгорова-Луценко, викликає неймовірні емоції. До того ж, це ще й перший такий досвід, але точно не останній. Адже такі активності виховують у людей відповідальне ставлення до екологічної безпеки. Сьогодні зранку мої сини хотіли долучитися, але потім вже я вирішила, що будемо з командою працювати. І вони сказали обов'язково, щоб я назвала дві ялиночки, дві сосни, їх ім'ям – Міша і Володя. Тому ми обов'язково приїдемо, перевіримо, чи прийнялися, чи будуть рости, як то кажуть, високі і гарні. Еко-естафету з висадки дерев Харківщині передав Кропивницький. Молодь регіону такий виклик прийняла і активно долучилась. Вся молодь виявила саме бажання прийняти участь. Ми опублікували про те, що буде проходити акція, та це всі активісти, які саме захотіли прийняти участь, зареєструвалися за Google формою. Ми будемо проводити багато екологічних акцій, так що ми закликаємо молодь приєднуватися до нас та озеленяти нашу планету ще більше. Зупинятись на цій акції активісти не планують. Далі в планах, окрім висадки дерев, очищення річок та інших місцин від сміття після зими. Христина Осика, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».